У будинку жительки села Купин Валентини Ковальківської прохолодно навіть за плюсової температури. Хоч і не самотня, але живе одна. Жінка майже весь день лежить у ліжку, бо тривалий час хворіє. Щоб швидко зігрітись та заварити собі чаю, потрібно включити конвертор. Але зробити це проблематично. Жінці перекрили газопостачання через борги. Вони приїхали нахально, кажуть мене, я відключаю, кажу, не відключаю дитину, я не маю чим чай загріти. То мені онучка вчора привезла чайник, вони лисречні. Внук мій до свободок приїде, деколи патиків не рубає, а тепер патиків вже нема. Той конвертор включав все время, та якось сяду, та й загріюся. Валентина Володимирівна переконує, що за блакитне паливо завжди платила вчасно, допоки не захворіла, тож майже усю пенсію витрачає на ліки. Тому й не могла вчасно розрахуватися за газопостачання. Це підтверджує і сусідка. Вона пенсіонерка в даний момент, отримує пенсію 1600, але так як вона дуже тяжко була больна, всі почти пенсія уходила на лікарство. В неї була заборгованість за 2 місяці, горка там до 2000. Сусідка розповідає, борг Валентини Ковальківської становив близько 2000 гривень. 10 березня до їхнього села приїхали працівники Городоцької філії Хмельницькгазу, аби перекрити постачання блакитного палива. Та сусідка стала на заваді. Посперечавшись, працівники поїхали, щоб повернутися 15 березня. Вони 15 числа приїхали цілим бусом. Горка взяли, перекрили, навіть не дивилися газову книжку, тому що в мене були, всі документи в мене знаходяться. Не дивилися в газову книжку, чи заплачений борг, чи не заплачений борг. Все, перекрили і все. Та 20 березня борг погасили. Тепер очікують відновлення газопостачання. У Хмельницькгазі про ситуацію Валентини Ковальківської знають та пояснюють, працівники діяли в рамках закону. Був борг майже 2000 гривень, і ми змушені були припинити газопостачання, тому що не ми споживачі, а постачальник споживача попередив і відповідно надав доручення ПАТ «Хмельницьгаз», і ПАТ «Хмельницьгаз» припинив газопостачання даному споживачу. Якщо споживачі не розраховуються, постачальник має повне право припинити газопостачання даному споживачу, але після того, як він його про це повідомить. Таких боржників на Хмельниччині чимало. Станом на 1 березня борги за блакитне паливо в області становлять 250 мільйонів гривень. Тому у Хмельницькгазі змушені припиняти газопостачання споживачам. В березні місяці ми припинили газопостачання 94 споживачам. Це стосується населення. Це з 1 березня цього року. Якщо припиняється газопостачання і відновлюється потім газопостачання, споживачу необхідно буде сплатити за ці послуги підприємств. Аби уникнути відключення, споживачів закликають боргів уникати. Зробити це можна, оформивши субсидії чи зробити реструктуризацію заборгованості. За 3 місяці 2017 року таких договорів укладено вже понад 300. Дарина Денисенко, Сергій Захаров із Городоцького району для інформаційного випуску.